Все було зашибісь, але є одне але. У нас є традиція, і ми кожного разу на кожному концерті на цьому наголошуємо і хочемо триматися цього і надалі. Коли ми співаємо цей вічний трек братів Гадюкіних, геніальний братів Гадюкіних, ми передаємо, де ж є хто з Тернополя тут є? Бачиш, трошки є, бачиш. А хто був взагалі в Тернополі? Теж така тема. От ті